Вітаю! Сьогодні програма «Сам собі майстер» надасть рекомендації по марках бензину і масла, а також по пропорціях паливної суміші. Для вітчизняних бензопил використовують 76-й бензин і звичайні масла для двохтактних двигунів, які додають в суміші в кількості близько 4%, тобто в пропорції 1 до 25. Зарубіжні моделі, такі як бензопили торгової марки «Штіль», вимагають бензину з октановим числом 92 або вище і фірмових масел виробників бензопил. Вітчизняні масла також підходять для двохтактних двигунів зарубіжних бензопил, проте слід мати на увазі дві обставини. Перш за все, потрібно впевнитися, що бензин чистий. Друге, мотоциклетні масла розраховані на двигуни з числом оборотів до 8,5 тисяч в хвилину, а оскільки у бензопил торгової марки «Штіль» обороти можуть досягати до 11-14 тисяч, то застосування цих масел зменшує моторесурс інструменту в середньому на 7-10%. З маслом для змащування інструменту простіше. У всіх моделях побутових і професійних бензопил можна використовувати звичайні трансмісійні масла. З 1 вересня по 30 листопада скористайтесь унікальною можливістю придбати якісний інструмент «Штіль» у офіційній дилерській мережі Рівного за спеціальними акційними умовами. Знижки від 4 до 10%. Інформація надана на правах реклами. Потрібні дроби, потрібен «Штіль». Офіційний дилер «Штіль» у Рівненській області, магазин «Інструмент-центр». Рівне, проспект Миру, 4, 62 05 50.